Ну, лайв-студія «День» продовжує свою роботу. Також маю зазначити теми, які ми сьогодні обговорювали, так як після ефіру кожен глядач матиме змогу переглянути усі ці теми безпосередньо у наших соціальних мережах. Обговорювали на початку нашого ефіру тему коронавірусу в Україні. Маємо актуальну статистику. Нагадаю, за останню добу виявили 11 035 нових випадків коронавірусної хвороби. Госпіталізовано 2739 осіб. На жаль, маємо 186 летальних випадків. За весь час пандемії в Україні захворіло вже більше мільйона людей. Також маємо інформацію стосовно Одеської області. Це 963 нових випадки захворювання на COVID-19 за останню добу. Також ми поговорили про нового керівника адміністрації морського порту Одеси, чому звільнили його попередника, за яких умов і що взагалі чекає Одеський морський порт. Все це можна буде переглянути у записі у наших соціальних сторінках, у Фейсбуці та у Ютубі. Також ми зазначили сьогодні про те, що Пошта все ж таки надсилатиме пенсію українцям, адже голова Укрпошти Ігор Смілянський зробив заяву про те, що вони зараз мають певні проблеми з урядом, а безпосередньо це мається на увазі проблеми з оплатою послуг, так як Укрпошта виплачує пенсію майже 4 мільйонам українцям. Але все ж таки Ігор Смілянський зробив сьогодні заяву і безпосередньо нам дав відповідь про те, що незважаючи на проблеми, які є зараз між Укрпоштою та урядом, все ж таки українці отримуватимуть пенсію. Це стосується і пенсії за грудень, і за січень, і найближчими місяцями українці, пенсіонери мають не переживати, пенсія буде, поки що все буде гаразд, і ми будемо чекати того, щоб уряд вирішив усі питання з Укрпоштою, безпосередньо з її керівництвом. Також тема сьогоднішнього ефіру, одна з, це тема Брекситу, адже саме 31 грудня закінчується період довготривалий, коли Великобританія виходила з складу Євросоюзу. Цей процес Брекситу розтягнувся більше ніж на рік. І саме 31 грудня 2020 року – останній день цього перехідного періоду. І вже з 1 січня можна казати так, що Великобританія розірвала усі стосунки з Євросоюзом. Звичайно, це не стосується питань торгівлі та питань переміщення звичайних громадян. І щодо питань торгівлі, була така інформація у мережі про те, що Європейський Союз і Великобританія уклали угоду про торгівлю після виходу Британії з ЄС. Сторони досягли згоди всього за 7 днів до закінчення перехідного періоду для Британії. Таку інформацію нам повідомляє Reuters. Але все ж таки, навіть враховуючи те, що є така угода стосовно торгівлі, є сторони, які були невдоволені цим вирішенням. Це стосується безпосередньо і Шотландії, яка взагалі була проти того, аби Великобританія виходила зі складу Євросоюзу. Тож є така інформація. Голова шотландського уряду Нікола Стерджен відреагувала на новину про погодження нової торговельної угоди між ЄС та Великою Британією. Відреагувала вимогою надати незалежність Шотландії. От така є інформація. Сподіваюся, що до серйозних конфліктів це не призведе, а ми обов'язково будемо відслідковувати цю ситуацію. Ну і також одна з тем нашого ефіру – це передноворічні повістки, скажімо так, а точніше підозри українським суддям. Стосується це в першу чергу Олексія Якубіна. Стосується це в першу чергу голови Конституційного суду, якого викликають до Офісу Генпрокурора, аби вручити підозру. Також це стосується іншого судді, мається на увазі Павло Вовк, якому також намагаються вручити підозру від НАБУ. Є наступна інформація. Детективи Національного антикорупційного бюро України вручили особисто голові окружного адміністративного суду Києва Павлу Вовку повістку про виклик до Вищого антикорупційного суду та зняли це на відео. Як це відбувалося, зараз пропоную переглянути.
Нагадаю, зараз ми будемо з вами дивитися про те, як детективи Національного антикорупційного бюро України вручили особисто голові окружного адміністративного суду Києва Павлу Вовку повістку про виклик до Вищого антикорупційного суду. Все це вони зняли на відео і опублікували у мережі. От зараз побачимо, як це відбувалося. Будь ласка, ви мені заважаєте. Я ніяким не заважаю. Ви мені заважаєте суд. Вищий антикорупційний суд України. Засідання 5 січня 2021 року. До побачення. Ви можете скільки о 9:30. Досвідчий суддя Бідзюк. Вищий антикорупційний суд України. Заходить на вашу адресу. Вулиця Прощатих, 42А. Ви не представились. Я детектив Національного антикорупційного бюро. Я не знаю, хто ви, поэтому вам вручаю це повістки. Я детектив Національного антикорупційного бюро України. Тільки що вручив повістку Павлу Вячеславовичу в суд на 5 січня 2021 року на 9:30 ранку. Досвідчого суддю Бідзюк. Ну і завершувати роботу Live-студії на сьогодні будемо також темою медицини в Україні. Маємо тему медицини станом на зараз. Є такий пост, є звернення щодо доступності цієї медицини. Зараз я цю інформацію зачитаю мовою оригіналу. Доступна медицина тільки для избраних. Хотите узнать правду про то, как же реально, по указанию Зеленского, правительственная больница Феофания открылась для всех украинцев? И какая же у нас на самом деле бесплатная и доступная медицина? При поступлении в Феофании с вас потребуют оплату депозита размером в 100 тысяч гривен. Да, 100 тысяч. Но если же в той же частной клинике «Добробут» затребованный с вас депозит 80 тысяч гривен впоследствии потратят на ваше же лечение, то Феофании это просто плата за прием в стационар или входной билет, даже если вы ложитесь всего на день. За каждые сутки за палату с вас возьмут 7800 гривен. Условия при таких ценах, как в моллюскинских палатах, камерах в СИЗО. Также есть фото с щелей советской... Оконной рамы дует ветер, но заботливый персонал приносит на ночь электродуйчик. Если вас это не устраивает, вас поселят в полулюкс. Он немножко дороже, дует немного меньше, ремонт намного лучше на улице. Ось маємо таке звернення стосовно медицини. Почули, цю тему також будемо обговорювати, але згодом. Ну і стосовно протистояння НАБУ та безпосередньо Офісу Президенту. Маємо на зв'язку з нами Антона Полякова, це народний депутат України. Почуємо зараз його думку. Антоне, вітаємо вас. Добрий день. Отже, щодо ситуації з НАБУ, з Офісом Президента, з усіма повістками, які наразі намагаються вручити суддям. Ну, во всей этой ситуации мы должны понимать, что, собственно говоря, ничем это не закончится. Ни для судьи, ни для Татарова, ни для остальных участников этого всего процесса, который перешел уже в публичную плоскость. Потому что офису президента, который всячески взаимодействовал с Татаровым и с Майбородой, который в то время, пока Микитась отдувался за всех их троих, сидя в СИЗО, они успешно распродавали еще, скажем так, ликвидное имущество Укрбуда, которое было оформлено на так называемых фунтов, то есть подставных людей. И в этой успешной распродаже принимали участие и топы Офиса Президента. И если мы вспомним декларации некоторых чиновников прошлогодние, например, Богдана, где появились случайно несколько, если не ошибаюсь, там 10 квартир укрбудовских, то мы можем всю эту цепочку сложить, и мы поймем, что посадка Татарова, который много чего знает и много чего может рассказать, никому абсолютно не нужна. В данной ситуации просто идет противостояние между Татаровым и Сытником. Естественно, это закончится мировой, потому что Зеленскому и та
в общем, и то развитие ситуации его не устраивает. Ему главное, чтобы все, все продолжалось так, как сейчас есть. Поэтому, собственно говоря, мы за этим и будем наблюдать, я думаю, в следующем году уже, в январе месяце. Ну і стосовно оцих повісток, які намагалися вручити суддям безпосередньо голові Вищого конституційного суду, от в мене виникає таке питання. Чи можна зробити висновок, що ця повістка взагалі йде з боку президента? Адже ми розуміємо, що Конституційний суд зробив нещодавно великий колапс в Україні, скасувавши закон про відповідальність депутатів, так? Чи може бути зв'язок між цими фактами? Ну, однозначно, связь вообще в этих событиях есть, и я хотел бы вам напомнить, что именно отмена КСУ е-декларирования спасла Зеленского и Ермака, потому что мы впервые бы имели официально президента-коррупционера и главу его офиса коррупционера, уже не администрация, переименовали в офис президента. Вот, потому что дела находились уже в суде, уже практически на последней стадии. Это относительно их неправильного и недекларирования. Зеленский забыл свои миллионы задекларировать, которые на пирамиде ОВГЗ заработал. Поэтому, когда меня спрашивают, связано ли это все, конечно, связано. Но другой момент меня смутил то, что насколько судья не хотел получать повестку. То есть, как по мне, так законопослушный гражданин, независимо от своего статуса, поки що перервався зв'язок, згодом намагатимемося його відновити та почути далі думку Антона. Сподіваємося, це не буде займати багато часу, і ми дослухаємо обов'язково його думку. Нагадаю, ми обговорювали ситуацію у країні, обговорювали про те, що суддям наразі намагалися вручити повістки, аби їм надали підозру. Втім, деякі судді просто намагалися фізично уникнути цього питання, аби вони не отримали ці самі повістки. Ну і також маю зазначити про те, що є актуальна тема позбавлення мандату за кнопкодавство. Така з'явилася інформація у мережі, зараз я її вам прочитаю, про те, що у Верховній Раді України можуть повторно ініціювати законопроєкт за змінами до Конституції України, які передбачатимуть позбавлення повноважень народного депутата за неперсональне голосування. Про це заявив голова парламенту Дмитро Разумков. За його словами, закон, який передбачає кримінальну відповідальність за неперсональне голосування, працює не в тому об'ємі, в якому хотілося б. Голова Верховної Ради зазначив, що на початку каденції Верховної Ради 9-го скликання народні депутати запропонували законопроєкт зі змінами до Конституції, які передбачали позбавлення мандата за кнопкодавство. Я вважаю, що це абсолютно правильно, але, на жаль, Конституційний суд висловив позицію, що це не відповідає Конституції. Сподіваюся, ми будемо звертатися до Конституційного суду з урахуванням тих позицій, які ним були зазначені, щоб це питання було розглянуте, заявив Дмитро Разумков. От таку маємо ситуацію, її також будемо обговорювати. До нас повернувся Антон Поляков, народний депутат України. Антоне, чуємо вас. Зв'язь плохая, извините. Отже, завершіть, будь ласка, вашу думку стосовно попереднього питання, стосовно КСУ. Да, собственно говоря, в принципе, я завершил. Единственное, что меня смутило в этой ситуации, как детектив НАБУ пытался вручить повестку судье. То есть реакция судьи, независимо от того, какая у тебя должность, какой у тебя ранг, все равны перед законом, и это нам всегда рассказывал Зеленский. И, собственно говоря, вот это вот мне не очень в этой ситуации понравилось. В остальном ситуация в КСУ, она искусственная. То есть все, что просит Конституционный суд, это внести изменения для того, чтобы законодательство соответствовало основному закону государства. То есть в этом ничего нету плохого или хорошего, это факт. И то, что было представление, иск в КСУ, про это прекрасно знали и в офисе президента, и в парламенте, и в фракции «Слуга народа». Но почему-то, пока это рассматривалось в КСУ и не принималось решение, никого это не волновало. Когда же
было вынесено правомерное и, в принципе, предсказуемое решение, все подняли, скажем так, шум и начали эту историю, скажем так, раскручивать со своей стороны. И при этом действительно очень многие чиновники ушли от ответственности, в том числе и самые высшие руководители нашей страны. Ну, а чи можете ви нам так стисло прокоментувати інформацію стосовно лікування у Феофанії? Если коротко, это один из моих знакомых товарищей вынужденно лег в стационар Феофании, потому что ему необходимо было колоть каждый день несколько раз в день антибиотики. Врачи со скорой отказывались это делать, врачи в больнице, там тоже он как-то объяснял, если он не, скажем, определен за этой больницей, в общем, там бюрократические процедуры. Если вызывать частную клинику, чтобы приезжали там их экипаж раз, ну, там несколько раз в день, то за вызов там выходила круглая сумма около, за один вызов, если я не ошибаюсь, около 3000 гривен. То есть в день, если тебе три укола, это уже 10 тысяч набегает. И никакого надсмотра. Поэтому он принял решение, ему посоветовали лечь в Феофанию. И он был согласен с стоимостью 7-800 гривен за сутки, в принципе. Но смысл в том, что перед тем, как лечь, ему объяснили, что вот надо внести депозит 100 тысяч гривен. Для него понимание депозита для всех нас, это как, допустим, делают в клинике там, Добробут или в Борисе. Ты вносишь предоплату, если вдруг у тебя тяжелое какое-то состояние, чтобы не искали средства врачи или ваших родных, чтобы они искали средства на какие-то необходимые срочно лекарства, там среди ночи, не знаю, в какой-то чрезвычайной ситуации, чтобы были вот эти средства. А на самом деле... Знову ж таки, маємо проблеми із зв'язком. Втім, вже і час роботи нашої лайв-студії «День» добігає свого кінця. На зв'язку з нами був Антон Поляков. Дякуємо йому за його думку, за те, що він її висловив і поділився з нами. На цьому лайв-студія «День» завершує свою роботу. Далі вже за декілька хвилин продовжить роботу 7-го телеканалу Олександра Дементьєва з випуском новин. Найцікавіше ще попереду, тож залишайтеся з нами.